Всім привіт! Сьогодні я хотіла трошечки розказати про життя у Вроцлаві, як тут все виглядає після того, як я переїхала сюди на тимчасове проживання після початку війни в Україні. Чого очікувати, якщо ви також збираєтесь сюди перебратися, які тут ціни, скільки тут коштує житло, оренда, чи є ще доступні опції і все таке. Сподіваюся, комусь це відео буде корисним. Я не дуже впевнена, як ситуація в інших містах. Можу сказати за Вроцлав, тому що сюди я попала майже відразу після того, як перетнула кордон. Я зараз спробую вийти на вулицю і дуже сподіваюся, що вдасться нормально записати звук. В мене, на жаль, немає мікрофону з собою, а на вулиці є трохи вітер. Я поки що використала мертвого котика. Хто знає, що це. Я сподіваюся, його буде достатньо для того, щоб звук був достатньо чистий. Тому запрошую вас з собою на таку міні-прогулянку. На даний момент я все ще проживаю в тимчасовому житлі. Зараз я трошки з нього розкажу. Він називається апартаменти Coin. Це апарт-готель. Я живу на такому поверсі, який не перший, не другий, так ніби півтора. Тому на ліфт я ніколи не ходжу і зазвичай просто користуюся сходовою кліткою. В цьому апарт-готелі ціна за один номер площею 19 квадратних метрів, коштує на даний момент 1500 гривень за ніч. До речі, якщо залишатись тут довше, тут навіть є такі дуже милі ящички для почти. От якщо вийти на вулицю, ми опиняємося в такій закритій території. Тут досить багато різних під'їздів, взагалі дуже великі площі цих апартаментів. Так, здається, вітер не такий жахливий, як минулого разу. Загалом, коротко, щоб описати історію і зорієнтувати вас в часових рамках. Один день ми побули в Жашові, тому що треба було відпочити з дороги. Ми їхали машиною, перетинали кордон машиною. І далі ще один день пішов на те, щоб добратися до Вроцлава. Незважаючи на те, що приїхали ми по всіх мірках досить рано, я розумію, що з'явилися люди, є люди, які там з'явилися в Польщу взагалі ще в перші пару днів війни. Тим не менше, Вроцлав – це достатньо віддалене місто від кордону. Тобто Вроцлав – це взагалі найвіддаленіше, наряду з містом Познань, місто від українського кордону. Відповідно, я не чекала, що тут будуть настільки великі проблеми з житлом. Але поки ми, слава Богу, ми заселилися в цей тимчасовий апарт-готель. Я виїхала з сім'єю своєї подруги. У нас така досить велика компанія, тому я буду казати «ми». І ми зняли декілька номерів в тимчасовому цьому апарт-готелі Coin. І відразу приступили до того, щоб шукати квартиру. Одна квартира була вже на приміті, це, власне, через неї ми приїхали до Вроцлава, знайомий нам порадив квартиру. Ми приїхали на неї дивитися. Насправді вона була взагалі не дуже така хороша і там взагалі немає інтернету. Спочатку ми шукали просто якусь велику квартиру або будинок, де ми могли б жити всі разом. Тобто ми шукали велику квартиру, у нас 5 дорослих, 2 дітей і 1 кіт. Але, на жаль, ця квартира вона була за містом, в 30 хвилинах їзди від центру Вроцлава, що, в принципі, не є так страшно. Там такий невеличкий житловий квартальчик, 2 супермаркети. Все загалом можна там, напевно, життя нормально влаштувати, але там не було інтернету.
І сама квартира була облаштована так, що там були в 2 кімнатах дитячі ліжка, тобто розміститись з нашою компанією там було б дуже важко. Ця квартира коштувала 800 євро в місяць. Ми вирішили в неї не переїжджати, тому що нам обом з моєю подругою потрібно працювати, нам потрібен доступ до інтернету. І тому ми не змогли б там влаштуватись. Ну, є варіанти, звісно, якось це обійти, є варіанти поставити якийсь модем на мобільному зв'язку від сім-картки. Ми не стали тим займатися. І повернувшись назад, ми вирішили, що будемо все ж таки шукати окреме житло мені і сім'ї моєї подруги. І з того часу я почала шукати окреме житло для себе. Мені здавалося, що це буде набагато легше, тому що все-таки це не така велика квартира. І все-таки таких пропозицій мало би бути більше. І ми почали шукати. Де саме ми шукали? Є варіант шукати на Airbnb, є варіант шукати на OLX польському, є варіант шукати на місцевому локальному польському сайті найбільшому, де винаймають, продають, здають житло і купують. Це сайт otodom.pl. Загалом, напевно, якщо ви трошки маєте досвід бронювання на Airbnb, то ви знаєте, що там зазвичай дорожче. Але це, напевно, єдине місце, де можна знайти квартири. Зі мною йде чоловік і голосно говорить. Давайте його пропустимо. О, дуже добре. Квартири на Airbnb зазвичай завжди дорожчі, тому що їх знімають подобово. Але, як і багато інших українців, оскільки ми взагалі не знаємо, коли ми будемо повертатися назад додому, і ми взагалі не в стані зараз планувати на довгий термін, в першу чергу ми хотіли винайняти житло там, тому що там можна спокійно винайняти його на місяць. Мало того, або навіть на декілька тижнів. Мало того, квартири на Airbnb, як ви знаєте, зазвичай обладнані всім необхідним. Це як такий міні-готель. Тобто вам не доведеться купувати кастрюлі, сковорідки, чайник, мікрохвильовку. Бо зазвичай в квартирах на довгий термін всього цього немає. Ну і тут в нас чекав великий шок, коли ми почали бачити ціни на Airbnb. По-перше, загалом варіантів було не так багато, як на досить велике місто, як Вроцлав. Десь 3-4 березня найдешевша квартира, яку можна було знайти у Вроцлаві на місяць, коштувала $900 в місяць. І була вона розташована біля аеропорту, тобто конкретно за містом. І виглядала вона дуже-дуже скромно. Тобто це студія, я не знаю, 35-40 квадратних метрів, дуже малесенька. Не зовсім така вже якась особливо гарна чи нова, просто дуже звичайна, дуже далеко і з дуже мінімальними удобствами. Квартири, які були трохи ближче до Вроцлава, я не дуже хотіла би далеко жити, тому що в мене немає свого автомобіля. Коштували, починаючи від $1500 в місяць. Я трошечки перерву свою розповідь про квартири, бо хочу також розказати про те, що відбувається з грошима. Я якраз дійшла до центру і хочу показати, яка черга велика стоїть в обмінник, де обмінюють українські гривні. Я знаю, що нещодавно була така інформація, що у Львові гривні перестали обмінювати, оскільки полякам це дуже невигідно і вони взагалі не зовсім розуміють, що буде з нашою валютою далі. А багато українців приїхали сюди з великими сумами гривневої готівки, тому що
Зрозуміло, що нам всім казали старатися зняти хоч якусь готівку, тому що можливо буде таке, що не буде банкінг ніякий працювати в Україні. Тому багато хто потрапив сюди з великими сумами гривневої готівки. І це не зовсім правда, що поляки її зовсім не обмінюють, вони її обмінюють, але по дуже невигідному нам курсу. Тобто, якщо офіційний курс зараз коливається десь в районі 7 гривень за злотий, то поляки в таких обмінниках, як я зараз покажу, продають його за 9 гривень за злотий. І я бачила там обмеження. В одні руки вони дають не більше 50, обмінюють не більше 50 тисяч гривень. Тобто еквівалент 50 тисяч гривень в злотих. До речі, сьогодні цієї черги тут вже нема, як не дивно. І я сюди включу кусочок відео, яке я записувала 2 дні назад, просто воно зовсім не вийшло, тому що там був зовсім зіпсутий звук. Але я покажу, як ця черга виглядала буквально нещодавно. Зараз біля кантору нема людей. І я отак підозрюю, що, можливо, вони вже перестали це робити. Зараз подивимося. Ага, я так бачу, що цю точку вже закрили, я не знаю з яких причин, і переадресували кантор на іншу вулицю. Ну, так чи інакше, все одно виглядає на те, що курс тут буде супер невигідний, тому якщо ви ще в Україні і ще не виїхали в Польщу, але плануєте це зробити, я би казала всі гроші закинути все одно на банківський рахунок, і тоді тут за більш нормальним курсом можна їх знімати в банкоматі і отримувати прямо злоті. Не варто сюди їхати з великою кількістю готівки. До речі, моя подруга пробувала ці гривні покласти на свій же ж гривневий рахунок через польський банк, і їй також в цьому відмовили, сказали, що це неможливо, тому що, знову ж таки, банк не хоче набирати гривневу готівку. Ми вже прийшли в центр Вроцлава, тут дуже гарно і сьогодні дуже багато людей. Зазвичай в будні дні тут не було навіть близько стільки людей, а зараз дуже так оживлено виглядає місто. Дуже-дуже гарний центр Вроцлава. Розказую далі історію своїх злополучних пошуків квартири. Тобто вся оця історія з $1500 за квартиру тільки наростала на Airbnb. Знову ж таки, я кажу, я трошки пізніше запишу за інші сайти. І загалом це вже я кажу ціни зі знижкою, яка йде на місячну оренду. Тобто, якщо ви знімаєте десь на 28, 29, 30 днів, а не більше, ніж на 31, то буде ще дорожче. Значить, що по інших сайтах? На інших сайтах є багато дуже вигідних пропозицій, які так виглядають на перший погляд. Можна побачити квартири такого розміру, як я описала, за 2000 злотих, що в наших грошах 14 тисяч гривень. Можна побачити за 3000 злотих, і пропозицій реально багато. Що ж виявляється насправді? При прозвоні цих квартир, особливо на сайті OLX, але так само на сайті autodom.pl, ситуація така, як, в принципі, я колись спостерігала в Києві навіть в мирний час. Половина з тих квартир взагалі не існує в природі. Це якісь фотографії, взяті невідомо звідки. З квартир, які вже 100 років продані або здані, або вони взагалі ці фотки десь шукають на Пінтересті чи де, я не знаю. І, значить, варіант перший – ти просто не можеш дозвонитися. Варіант другий – ти дозвонюєшся і ти попадаєш на людину, яка є певним посередником по здачі цих квартир, яка дуже хоче отримати твій номер, яка його отримує. І вона каже, що, звичайно, цієї квартири вже немає, вона або здана, або не знаю, що з нею сталося, але є інша. І в результаті починає тобі скидати інші варіанти набагато гіршої якості. Ти просиш спробувати підшукати щось схоже, тобі скидають інші варіанти гіршої якості, або кажуть, що варіантів вже, в принципі, не залишилось ніяких. Але загалом, я кажу, 50%, напевно, або навіть більше номерів, які там зазначені, не працюють. Тобто до людей неможливо дозвонитися.
Це все квартири на довгострокову оренду. І загалом я би не сказала, що це найкращий варіант для нас, українців, тому що, наприклад, я би не захотіла тут лишатися довше, ніж це буде потрібно, і підписуватися на 6 місяців, тому що в Польщі загалом найбільш такий поширений строк здачі довгострокової оренди в квартиру – це 12 місяців, дехто рідко де хоче здавати на 6 місяців. Менше того пропозицій взагалі нема. Як я дізналася від своїх знайомих поляків, мені взагалі сказали, що тут навіть інша система з заставною сумою. Тобто, на відміну від того, як у нас в Україні це робиться, зазвичай застава залишається за 1 місяць. І якщо людина з'їжджає раніше, то вона просто не отримує суму тої застави, то тут в Польщі застава платиться за 2 місяці. Тобто, при в'їзді на таку довгострокову квартиру вам потрібно сплатити суму за перший місяць і 2 суми застави. Тобто вам, по суті, ціну, яку ви бачите, треба відразу множити на 3 і мати цю суму готовою. Що робить все дуже сильно проблемним, тому що це все одно дуже дорого. І якщо вам прийдеться з'їхати швидше, ви просто банально втрачаєте ту суму і вам... Я розумію, що це захищає власників, але... Тобто не вийде такого варіанту, що ви захочете там взяти її, пожити в ній місяць і потім звідти з'їхати без всяких втрат, просто тому що вам не вийшло залишитись надовше. Це дуже поганий варіант і він дуже небюджетний. Плюс, я кажу, в таких квартирах немає якихось кухонних приналежностей, немає більшості там посуди, там все дуже мінімально. І взагалі, якщо чесно, варіантів адекватних я не змогла знайти навіть тиждень тому, коли їх шукала. Зараз, мені здається, ситуація ще гірша. Тим часом на Airbnb квартири просто ростуть. В ціні вже є пропозиції за 3, за 4 і за 5 тисяч доларів. Тому це все виглядає так дуже-дуже непривітно. На Airbnb ще почали появлятися віднедавна квартири, в яких взагалі немає жодних відгуків, які теж хочуть здати за якісь там 1000-2 доларів. Я би таким пропозиціям не довіряла, якщо бачите, там, що оголошення виставлене буквально вчора. Це таке враження, що просто на швидкоруч щось скліп. До речі, ще одна така штука в Польщі. Треба дуже уважно дивитися, чи є в квартирі інтернет, тому що, як не дивно, в багатьох квартирах тут немає інтернету. І вам доведеться користуватися або мобільним інтернетом, або, я не знаю, які варіанти ще шукати. Якщо ви працюєте і вам потрібен хороша швидкість інтернету, це буде проблемно. Мобільний інтернет тут теж не є дешевий. До речі, щодо того, щоб брати безкоштовні пакети, стартові пакети мобільного зв'язку. Казали, що для українців вони будуть безкоштовні. Я не знаю, мені на власному досвіді не вдалося в цьому переконатись, тому що на заправці, поки ми доїжджали до Вроцлава, на заправці Shell я купила стартовий пакет компанії T-Mobile. Він коштував всього лише 5 злотих, тобто взагалі нічого такого страшного. Але безплатно я не змогла його отримати, не знаю, можливо, потрібно було якось про це говорити, я постидалася. І майте на увазі, що зі стартовими пакетами тут історія трохи інша, ніж в Україні, тобто вам потрібно відразу його зареєструвати. Він не зареєстрований, не працює. Зареєструвати – це означає, вам потрібно показати свій закордонний паспорт, і на місці, де його продають, зазвичай його вам зразу можуть зареєструвати, і тоді тільки картка стає активна, і ви можете почати нею користуватися. Якщо старатись користуватися роумінгом, я не знаю, в мене був дуже-дуже поганий досвід, незважаючи на те, що в мене всі настройки роумінгу були, і завжди до того, коли я їздила в Європу, все було нормально. В цей раз моя картка навіть за досить такі серйозні тарифи роумінгу не хотіла взагалі працювати в LTE, постійно вибивало 3G не працювало. Тобто реально користуватися інтернетом було просто неможливо, поки я не купила оцей стартовий пакет. В польському, принаймні у цьому T-Mobile, який я купила, в інтернет швидкісний, все добре. І в тому пакеті, що я брала за 5 злотих, там
мала кількість інтернету була, буквально 2 гігабайти, і потім він якось там докуповується. Я ще в цьому не розбиралась, бо насправді багато я ним не користувалась. Я тиждень назад знайшла таку квартиру на Airbnb. Як мені це вдалося, я просто почала шукати не день в день і навіть не через 2-3 дні. Мені довелося шукати квартиру через аж тиждень після того, як тобто від тої дати. Тобто це було десь 4 чи може 5-6 число, 6, напевно, а знайшла я її аж від 13 березня, тобто я буду приїжджати завтра. І тільки таким чином вдалося щось знайти, все одно вона дуже дорога. І взяла я її лише тому, що мені з роботи пропонують допомогу, яка мені компенсує трошки вартість цієї квартири. І все одно за цей місяць я збираюся шукати, якщо не вийде повертатися в Україну, я буду шукати якийсь варіант, який буде коштувати набагато менше, бо ціна просто дика. І квартира насправді дуже-дуже скромна все одно. Звичайно, я знаю, що в Польщі є багато варіантів розміщення для жінок з дітьми, які пропонують безплатно на певний термін. Ми на такі варіанти не дивились принципово, оскільки ми працюючі молоді люди, які в принципі готові заплатити за житло. Ми не хочемо нічого отримувати зараз безплатно, тому що ми би, чесно кажучи, навіть не хотіли займати варіанти житла, які можуть пригодитися іншим людям, які не можуть за нього взагалі платити. І я вважаю нечесним користатися цими безплатними варіантами. Але такі варіанти є, їх багато, майже на кожному сайті, що на OLX, що на Autodom. Є вкладка, де ви можете подивитися квартири, які доступні за безплатно або за маленьку ціну для біженців, для українців, які приїхали сюди, втікаючи від війни в Україні. Також я знаю, що можна безплатно тут користуватися транспортом громадським. Я ще не пробувала цього робити. Як спробую, то розкажу свій досвід, поки що не мала такої нагоди. Ще хотіла сказати один момент. В Польщі дуже-дуже багато людей тримають тваринок, особливо собак. Тут надзвичайно багато у Вроцлаві людей з собаками гуляють. І готель, в якому ми розмістилися на тимчасове проживання, я залишу лінк до нього знизу в описі, тому що я вважаю, що він дуже крутий на тимчасове власне розміщення. Він був pet-friendly, тобто в ньому можна було приїжджати з тваринками. Нам це було потрібно, бо в нас з собою була кішка. І я просто це кажу до того, що не бійтеся брати тварин з собою до Польщі, не залишайте їх у Львові, не залишайте їх, постарайтесь не залишати їх в Україні. Якщо ви переживаєте, що тут не буде де з ними розміститися, або що виникнуть якісь проблеми на кордоні, насправді цього взагалі немає. Тваринок всіх пускають, їх перевіряють, дивляться, але пропускають всіх. І навіть якщо бракує якихось документів, вам допоможуть їх оформити, вам скажуть, куди звернутися. І в принципі, з цим проблем взагалі немає. І тут дуже багато квартир і дуже багато готелів, власне, такого типу, де можна розміщатись разом з тваринами, тому беріть своїх улюбленців. І якщо ви виїжджаєте, не бійтеся, що це буде якоюсь перепоною. Я ще окремо запишу, напевно, пізніше відео про вартість проживання в сенсі продуктів, вартість на різні інші послуги, зроблю такий невеличкий огляд. І трошки ще більше розкажу про тимчасове житло, в якому ми жили спочатку, і чому там не зовсім можливо жити весь місяць. Тому, якщо вам буде цікаво, то скоро я запишу ще одне відео. Я дуже сподіваюся, що це було корисно для вас. Тримаємось, Україна обов'язково переможе, і слава Україні!